Загрузили машину, 5000, везем гуманитарку. 6 гектарів троянд. І це не Еквадор чи Колумбія, це Покровськ. На цьому полі 140 видів королеви квітів. Аромат від них розноситься на сотні метрів. Їх різнобарв'я і передати важко. Тут є жовто-гірчичні, кілька десятків відтінків червоних, золотісті різної насиченості і навіть білі відрізняються одна від одної. Коли товариш спрашував, як конкуренція там з Харковом, один товариш є, він говорить, плохих саранцев и средненьких много, а хороших мало. Вот это все конкуренция. Люди едут с Харькова, с Запорожья, Днепропетровска, Киева, Житомира, Вінниці, чтобы взять хорошие саженцы. Ці трояндові поля – результат 33-річної праці. Починали з 20 сортів, дійшли до 140. Кожен рік пробують пару десятків нових, вибираючи 2-3 найкращі, які потім і вирощують в практично промислових масштабах. Сорти залишають стійкі до захворювань, наших примхливих зим і посушливого клімату. І тепер ті, що ростуть в трояндових країнах, красуються і у Покровську. Розы для зеленения Ирпеня и Бучи.